Лялькарством Ольга захопилася зовсім недавно. Творчий же потяг до мистецтва проявила ще в юності. Любила шити, майструвати руками, малювати, займатися рукоділлям. Вісім років тому саме у цій осінній порі виявила в собі потяг до лялькарства. Спробувала і прикипіла серцем. В років вісім назад у мене якось з одного екземпляра, скажімо, все почалося. Побачила картинку такої мишки. В інтернеті захотілось чулочна техніка, захотілося і зробити. Подружка сказала: о, як гарно, вона мені така карява була, така погана. але вона так її хвалила, що я її подарувала. За цей період часу вона творила сотні ляльок, серед яких із портретною схожістю. Це ляльки подарункові, робить їх майстриня за фотографіями людей, так би мовити, своєрідний шарж з певною схожістю на людину. Ці вироби принесли їй не лише відомість, але й заробіток. Зараз у мене заказ. Маленька дівчинка заказала кицю, кот баришня. Вона... Дівчинки купили подружки, вона побачила і захотіла собі. Мама мені замовила таку кицьку. Це я її вже набила. У мене ось такі викройки. Я їх викрою, шию. А потім набиваю синтепоном і роблю таку смесь смачну, пахучу і вскриваю це кофейно ванільною смесью. Квартира, де мешкає Ольга, схожа на майстерню музей. Тут вона працює, творить, а коли втомлюється, переключається на картини. В одній із кімнат своєрідна виставка, де є усі види ляльок від янголів до відьмичок. Спочатку було дивно вживатися з такою кількістю персонажів, каже майстриня. Тепер звикла. Більше того ділиться Ольга. Кожна лялька, народжуючись, підказує. Ким персонажем вона хоче бути, коли лялька народжується. Я допустим, в образ хочу там ви баба яга буде. А вона народжується така гарна, така усміхнена, що вона получається ангелом. У мене Ольгу часто запрошують до участі в соціальних проектах. Вона бажаний їсть на ярмарках та виставках. У нас в місті дуже багато творчих людей, які активно приймають участь у наших соціальних проектах. Ольга одна із них, якій ми дуже вдячні, і вітаємо її з її річницею її творчості. Окремі роботи майстрині поїхали за кордон. Більша частина розійшлася в Україні. Наразі Ольга планує оволодіти новими видами техніки. Секрету поки не відкриває. Наталя Клименко Олег Пасічник спеціально для об'єктиву.